Если бы я был президентом Украины и говорил с Байденом, первое, что бы я поставил, бы попросил бы Байдена обеспечить Украину вакциной Pfizer. Угу. Я не понимаю, почему у нас есть рядом северный сосед, который мы вызначили в законе, что это агрессор, нам спокойно предоставляет, мы отказываемся. Соромно. А як Байден міг змусити Pfizer надати Україні вакцину? Це так не працює. Контракти про закупівлю вакцин країна підписує з виробником. Але Україна це вчасно не зробила. Не буде Україна купувати і Спутник. Для Росії вакцина – це інструмент політичного впливу. Безпечність цього препарату теж сумнівна. Вчені досі занепокоєні, що розробку Спутника прискорювали, а частину досліджень приховували. Чому депутат, який так топить за Росію, досі в українському парламенті? Вам, може, квиток до Москви купити? Нам не шкода, аби ви лише російську пропаганду в Україні припинили поширювати. Соромно. За які гроші купувалася ця вакцина? Чи буде вона взагалі придбана? Такого рангу люди говорять, що завезеться 10 мільйонів ковідних там щеплень, коли Ляшко кальнувся і сам захворів через два дні. Соромно. Віктор Ляшко отримав позитивний тест на COVID-19 на 13-й день після вакцинації. Але Ляшко отримав лише першу дозу вакцини Covishield, а повний імунітет формується після другої дози щеплення. Зі щепленням люди, якщо і хворіють на коронавірус, то переносять хворобу легше. Пане Шахов, в Україні і так, м'яко кажучи, не все добре з вакцинацією, а ви своїми маніпуляціями тільки шкодите. Соромно. Безусловно, когда пандемия во всем мире, когда нет нигде такой динамики экономического роста и процветания, но Украина стала одной из самых худших стран в мире по уровню падения сегодня ВВП. Соромно. Падіння ВВП України за 2020 рік навпаки одне з найменших в Європі та світі. Наша економіка впала на 4%, а, наприклад, економіка Франції і Греції впали на 8%, Італії – майже на 9%, Португалії – на 7,5%, Німеччини – на 5%, а Іспанії – майже на 11%. І це лише розвинені країни Європи. У більшості країн, що розвиваються, падіння економіки також може виявитись значно більшим 4%. Навіщо ця абсурдна пропаганда? Лише аби постійно казати, як погано в Україні, але як добре було б з Росією. Чого ще чекати від слуг Кремля з ОПЗЖ? Соромно. Електроенергія 3,28, ніяких перших 100 кВт по 90 копійок. Газ, вони відпускають ціну, але там щось знову мутить НАК «Нафтогаз» разом годовая з Коболєвим. Там годовая. Вони щось якось річну ціну знову роблять. Соромно. Зараз тариф на електроенергію – 1 гривня 68 копійок за кіловат. Лише за одним з можливих сценаріїв росту тарифів ціна кіловату може збільшитись до 3 гривень 48 копійок. Але аж у 2023 році. Ціну газу не встановлюють «Нафтогаз» чи «Коболєв» особисто. Вона встановлюється відповідно до світових цін. Ростуть ціни у світі, ростуть і в Україні. Аналогічно, якщо ціни у світі зменшуються. Якби депутати розповідали з телеканалів, як, наприклад, змінити постачальника газу, щоб платити менше, користі з тих депутатів було б більше. А так, нащо депутати, які лише вигадують, кого у чомусь звинуватити? Соромно. Чи можемо ми і хочемо повернути те, що 23 роки в Україні було? Український газ по українським цінам хоча б громадянам України і бюджетним установам? Соромно. В Україні завжди була і є нестача газу власного видобутку для потреб населення. Тобто українці і так споживають український газ, але частину, якої не вистачає, треба імпортувати. А щоб українські чиновники та олігархи не скупляли дешевий український газ на фіктивні школи і не продавали його за кордон дорожче, залишаючи українців із ще більшим дефіцитом, ціну газу в Україні встановлюють на рівні з імпортною. Пані Тимошенко, можна один раз пояснити це коротко? Фразою замість багаторічних маніпуляцій про дешевий український газ. Соромно.